Війна на фронті фізична, поза ним – психологічна. Як ми переживаємо цю війну? Що лежить в основі наших страхів? Як зняти життя з паузи? Відповіді у новому проєкті «Близько до серця». На відкритому реальні герої з відвертими історіями дають практичні поради та допомагають знайти опору психологи. Коли прем'єра та як стати учасником проєкту у наступному сюжеті? Війна змінила наше життя. Відправила на фронт, розкидала по світу, зруйнувала дім. Про те, що крає серце – новий проєкт на відкритому. Катували, залякували та змушували співати російський гімн. Усе це переживав у полоні рашистів морський піхотинець Микола Платунов. Ти могли просто зайти там в кімнату, відсігнути, стати в круг і почати просто бити там палицями, дубинками. Дніпрянка Наталія Спіренкова у перші дні війни з дітьми виїхала до Польщі. Та європейська краса не зворушує. Ти ходив як інопланетянин по цьому місту. І ти розумів, що ти там якесь чужеродне звіно взагалі. Тобто всі ці люди ходять, вони улыбаються, вони сидять в кафе, у них все добре. А ти при цьому десь розорваний на куски. Юлія Кульчицька з Донеччини постраждала від ракетного удару на Краматорському вокзалі. Втратила ногу, але не втратила сенс життя. Зараз я передвигаюсь в коляску, але я готуюсь стати на протез і ходити все-таки на двох ногах. Може бути, коли-небудь ще буду і танцювати. Ненависть, лють, агресія. Війна дає вихід різним емоціям. Усі вони мають право на існування. Важливо їх проживати, а не консервувати, наголошують психологи. Розчарування, виснаження, емоційне вигоряння – це те, що дуже часто приходять зараз. І знову ж таки, стани загострюються, загострюються психосоматичні хвороби, тому що, ну, скажімо так, війна піднімає це все. Експерти програми пояснюють, як управляти почуттями. Якщо спробувати змістити фокус не з того, що мені зараз страшно, або в мене є багато невизначеності, на цікаво, а якщо я зараз буду робити ось це, який я отримаю результат? Та як на руїнах звести нове життя? Само от прийняття, що рельси закінчились, тобто те, що було раніше, більше не повернеться. Раз. Принятие того, что ехать все равно нужно, и я буду ехать. Вот само вот это, вот с этого начинается построение новой жизни. Аби допомогти мільйонам сердець подолати виклики воєнного часу, команда відкритого викладається по максимуму. Мій фронт роботи – саме які операторські засоби та прийоми я використаю. Адже від цього залежить те, як близько до серця і глядач сприйматиме історію нашого героя. Ти, як наче другий психолог, маєш бути. Ти повинна вислухати, ти повинна показати, що тобі не байдуже. Звичайно, нам не байдуже, нам близько до серця. Щоб людина, яка дивиться програму, вона ніби була усередині, тобто з нами. І тільки після цього починається вже креативна робота, перекривання, розрізання, звукові ефекти, відеоефекти, інфографіки, титрування, весь спектр відчуттів. Весь спектр почуттів, які близько до серця, на відкритому щосереди о 19-й та щоп'ятниці о 8:30. Звернутися до психолога – це такий іноді дуже важкий шаг, да? Сказати, мені потрібна допомога, знайти в собі ресурс. А коли люди будуть бачити ці передачі, да, ці якісь випуски, то десь про мене, о, щось таке схоже на мене, а я трошечки собі якось щось, які техніки або відповіді візьму. Близько до серця – ініціатива лабораторії форматів Національної асоціації медіа. Проєкт втілюють на телебаченні та радіо в різних містах України. Валентина Максимович, Олег Радіонов, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».